знімати, а то мова передає. Ога! Я не знаю, що мова. Якщо не буде великих морозів, то це буде добре. Отак. Що ще треба? Дякую тобі. Дай тобі Боже здоров'я. Послухайте, люди добрі, що моя країна, вона зветься Україна і вона єдина. Наша країна найкраща, краще її не знаю. Тут так весело співають, соловейки в гаю. Вона пахне файно хлібом, що напекла мама. А ліси тут хитаються, де пташка співала. У нас люди всі побожні, мут Бога благати. То, що ворог нам нищу би відбудувати. Прихилимо Господове і небо, і зерно, і зорі, де Бог нашу Україну не кинув у горі. Ця співанка і класівка полетить до Бога, і від Бога на Україну прийде перемога. Будемо Богу молитися, поки будемо жити. Це увечір, а це удень будемо хвалити. Що це таке файне вам знайти, але... Зійшов сиріт із гродом, горівочки піті, чия серце засмучене, то розвеселиті. Ой, тітіє моя мамко, тітіє, як це файно набуває, сама багатіє. Варилася киселиця, чи молочна каша, як це файно набуває, фамілія наша. Давно були люди мудрі, горівку не пили, ніколи не слабували, по 100 років жили. Тепер люди горівочку щасто випивають, та лиш ходять лікарнями, молоді вмирають. Ой, вас просить небо і земля, горівку не пити, не будете слабувати, по 100 років жити.
Пані Галина, я в неї куплю пару пакетів. Я куплю капусту. To Marин, wtedy? Aha, to nie masz nic. No to wtedy to też już sprawa. Tam sobie można wtedy światło sobie już się sprawa trwa.